Із цьогорічного кінофестивалю Sundance Джаред Лето поїхав не з пустими руками. Селебріті вирішив взяти під крило одну з найпровокаційніших документальних стрічок цього року – історію буддійської общини «Святе пекло». Джаред візьме на себе обов'язки продюсера, адже, як розповів артист, фільм – справжній шедевр, і люди повинні побачити його. Нові проекти Руні Мари та Елізабет Бенкс теж сьогодні в епіцентрі обговорень. Чому, розповімо уже за мить. Руні Мара не боїться жодних експериментів. Варто тільки пригадати, на які зміни у зовнішності вона погодилась заради ролі у драмі «Дівчина з тату дракони». Актриса зробила численний пірсинг обличчя та знебарвила брови. Іти на такі жертви студія Universal Pictures не пропонує, але якщо Мара погодиться на їхній наступний проект, на неї все одно чекає неабияке випробування. Адже втілити біблейський персонаж, та ще й настільки суперечливий, задача не з простих. Руні пропонують головну роль у байопіку про життя Марії Магдалини. Проект поки знаходиться на стадії розробки, тож деталей відомо небагато. Але очікується, що Марія Магдалина потрапить на екрани кінотеатрів уже наступного року. Наробив галасу і новий проект Елізабет Бенкс. Зірку франшизи «Голодні ігри» затвердили на роль головної злодійки у перезапуску фентезі «Могутні рейнджери». Бенкс втілить Ріту Репульсу, відьму, яка тисячу років просиділа у неволі, а тепер мріє завоювати землю. За сюжетом, група учнів школи отримує надлюдські здібності і повинна навчитись використовувати їх, аби стати на захист людства. І як ми тепер знаємо, врятувати від героїні Елізабет. Прем'єра дійства запланована на 24 березня 2017-го. Не встигла новина про затвердження Бенкс на роль протагоністки облетіти світ, як продюсери «Могутніх рейнджерів» потрапили під шквал критики. Фанів оригінальної саги обурив їхній вибір. Оскільки проект мав японське коріння, раніше роль відьми виконувала актриса азіатського походження, а Елізабет, як бачимо, на неї зовсім не схоже. Прихильники до змін виявились не готовими і навіть погрожують бойкотувати прем'єру. Чи вплине їхня думка на кінобосів, дізнаємось згодом.